Це хірургічне відділення обласної дитячої лікарні у Тернополі. Тут двоюрідні брати Максим Борсук та Богдан Марценюк проходять курс лікування та реабілітації. Максим розповідає, того дня їхали до друзів у Мусорівці з Бараського району на свято Андрія. Їхав автобусом Тернополь з Бараш Мусорівці, село Мусорівці. Десь так годинка шоста він приїхав, ми сіли з друзями і їдемо. Попросив друга, щоб він роздав інтернет, бо треба було відписати. В автобусі взагалі ні одного місця не було. Було тільки одне, і то сіла там одна знайома моя. Ми стали коло дверей з Богданом і стояли так, аж до майже до Тарасівки. Як казали мені друзі, він тільки заїжджав на поворот, і ми випали. Ми взагалі до них не спиралися, ми щось були отаково від дверей. Прийшли до тями аж в лікарні. Я пам'ятаю так само, як ми їхали в автобусі. Автобус був повний автобус людей. Ми зайшли в самий зал, стали біля дверей, десь отакого було. Зайшли в танки і більше я не пам'ятаю, що далі було, як ми випали. Щодня хлопців у лікарні навідує Максимова мама Валентина Борсук. Жінка розповідає про те, що сталося з хлопцями, їй повідомив телефоном незнайомий чоловік. Поступив мені дзвінок, запитали, чи я маю сина Максима, бо мій Максим в лікарні в приймальному відділенні. З Бараської центральної лікарні зробили їм рентген. На знімках сказали, що нічого поганого немає. Поклали у нас травматологічне відділення. Покололи, капали, і ранком був консиліум, прийшли лікарі, оглянули дітей і сказали, що потрібно робити в Тернополі знімок голови. Максима поклали в реанімацію з травмою голови, а Богдана поклали в хірургічне відділення. Про те, з якими травмами хлопці поступили до обласної дитячої лікарні і який їх стан сьогодні, розповів дитячий нейрохірург Роман Сагайдак. Вони поступили в важкому, середній стан після такої травми, комбінована травма, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, є переломи як одного і другого хлопчика. Вони на час нестабільні. Згідно протоколів проводиться курс лікування приблизно 10-14 днів. Автобус, з якого випали хлопці, належить Збаразькому автотранспортному підприємству. І сьогодні він знаходиться на арешт-майданчику. Про це повідомив начальник обласного управління Укртрансбезпеки Ігор Табака. Сказати точні причини, що стало привело до такого факту, поки що неможливо, тому що ведуться слідчі дії, будуть призначені і вже призначені ряд експертиз. Автобус поміщений на штрафний майданчик, де будуть провіряти його технічний стан і безпосередньо стан тих дверей, який був замок. Водій автобуса повинен слідкувати про те, щоб люди не знаходилися біля дверей, тобто щоб люди випадково не відкрили ці двері під час руху. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.